Ось ці дебати у Сполучених Штатах, про які ми щойно почали говорити, наскільки вони є важливими, вагомими, визначальними? Насправді, ще років 40 тому ці дебати дійсно могли визначити повністю перебіг кампанії. Тому що тоді інформаційні технології були зовсім іншими. І, по суті, для багатьох виборців дебати – це був єдиний шанс, єдиний момент дійсно побачити, як їх кандидат себе показує, що, яку він має політику, що він прописав в своїй програмі, як він може тримати в кризовій ситуації. Бо все-таки треба розуміти, що дебати – це ситуація кризова для будь-якого політика. Зараз же, коли політики знаходяться 24/7 онлайн, вони знаходяться і в Твіттері, і виступають на телебаченні, виступають в Ютубі на своїх каналах і так далі, то, в принципі, сама процедура дебатів не є вже такою визначальною і не несе за собою такі ж самі показники і так багато відповідальності, як це було раніше. Особливо після 2016 року і 2020 року, коли ми побачили, що особливо за участі Трампа, але навіть і без нього, дебати перетворюються в хаотичну спробу один одного перекричати. Проте вони досі зберігають важливу деталь – це те, що дебати є багато в чому визначальними для так званих невизначених виборців або мовчазних виборців, які не мають чіткої партійної приналежності і якраз по подібним публічним заходам найчастіше визначають, кого з кандидатів вони готові підтримати. Тому так чи інак, але усі вирішальні 3-7% ці дебати можуть дати кандидатам. І по результату, умовно кажучи, і буде видно, наскільки вони змогли схилити на свою сторону тих, хто і так не збирався за них голосувати. Сказали ви про те, що 1,5 години в умовах стресу – це для кожного кандидата певною мірою все одно є випробовування, зважаючи на вік обох кандидатів. І, до речі, про вік. Як гадаєте, чи будуть апелювати до цього, мовляв, витримають, не витримають обидва кандидати стільки? Це так чи інакше? Це стресові умови, питання. Плюс цікаво інше, чи влаштує Трамп, зрештою, якесь шоу, попри те, що мікрофон все одно буде вимкнений. Ви якраз сказали про це, що намагався перекричати, то тепер, зважаючи на це, другий мікрофон вимикають, доки виступає інший кандидат. Але тим не менш, зважаючи на ось ці аспекти, як можуть розвиватися самі дебати? На що кожен з кандидатів робить акцент, як ви гадаєте? Ну, по-перше, вік могли б згадувати, але зараз Трампу самому це не вигідно робити. За останні декілька тижнів він мав близько 50 обмовок або моментів, коли він переплутував імена, забував факти, забував, де він саме виступає, де він знаходиться і так далі. Тобто так чи інакше, але навіть для самого Трампа вік уже починає ставати проблемою. Давайте не забувати, йому лише нещодавно стукнуло 78 років. Тобто різниця з Байденом там не є якоюсь визначальною. Це умовно не 45-річний політик проти 85-річного опонента. Тому вік став проблемним для Трампа також. І це, до речі, ключова причина, чому якраз зараз Трамп не використовує в своїй риториці проти Джозефа Байдена питання віку. Він фактично постійно продовжує називати сплячим Джо, він називає його слабким, нерішучим, несміливим, але старим він його вже достатньо довгий час не називає. Тому так, вік буде проблемою, причому проблемою для обох кандидатів. Якщо ми кажемо про теми, ну, окрім, зрозуміло, теми зовнішньої політики, яка там також буде присутня, ключовими темами все-таки стануть міграція, стане боротьба з інфляцією, стане потенційна монетарна політика майбутнього президента, стане, до речі, питання реформи правоохоронних органів і судової системи. От якраз на фоні судових справ Трампа і судових справ сина Байдена, мені здається, розгорнеться найбільш така хаотична і найбільш провокаційна боротьба. Будуть вони намагатися вказувати, ну, скажімо, Байден зі свого боку на політичні тяганини Трампа, а той свого часу там на обмовки якісь? Буде щось таке, як гадаєте? Ні, воно точно буде, але я не думаю, що воно буде визначальним. Тобто це точно не займе весь час дебатів. Завдяки на електорат модератор... це справить враження? От така риторика, чи все-таки ні? Це більше такий влаштувати елемент шоу? Розумієте, хіба це є риторика? Ну, тобто риторика – це сформований наратив, набір меседжів, зрозуміло, для чого пророблені, і певний програм не має цілі. Просто казати, що а от ти засуджений, ні ти засуджений, а ось ти старий, ні ти старий – це не риторика, це балабольство. Тому насправді, чи справить це враження на електорат? Ну, можливо, справить. Можливо, з цього можна написати цікавий твіт. Можливо, про це можна зробити невеликий репортаж. Але що реально матиме значення, так це дійсна політична програма кандидатів. Тому що ті питання, про які ми говорили, і інфляційні, і міграційні, і в зовнішній політиці – кожному з них кандидати мають достатньо протирічні позиції. Вони мають іноді навіть конфліктні позиції.
позиції. А тому потрібно розуміти, що саме цим вони мають завоювати незалежний електорат. Бо, як я вже казав, дебати спрямовані не на тих, хто вже підтримує Трампа і Байдена, бо в них вже визначена позиція. Дебати спрямовані на незалежних виборців, які досі не визначилися, за кого голосувати. І тому в цьому аспекті їм найважливіше подати свою політичну програму таким чином, щоб вона змогла максимально відгукнутися в тих американців, які не мають партійної приналежності. І тому ось це буде в них все-таки ключовим. І про несподіванки хочу спитати, оскільки ось видання Більд вважає, що і у Трампа, і у Байдена може з'явитися ще один серйозний конкурент, як вони вважають. Це новий кандидат, і йдеться про Роберта Кеннеді-молодшого. От які його шанси долучитись до президентських перегонів, як ви гадаєте? Ну, по-перше, він вже до них долучений. Він вже кандидат, він вже балотується, він збирає гроші, він має свою кампанію. Він балотується як незалежний кандидат, тому праймеріс йому проводити не треба. Він вже є кандидатом. За деякими опитуваннями, які проводилися на початку року, він брав навіть 20% суспільної підтримки. Тобто кандидат він достатньо серйозний. Але тут є багато але. Ну, по-перше, його потенційно на дебатах не буде. Поки що ніхто не каже про його долучення. По-друге, ми бачимо, що в його кампанії дуже багато проблем, не лише фінансових, але й, в принципі, його впізнаваність, його програма, яка, по суті, наразі відсутня, його потенціал в парних перегонах. Тобто, коли їх троє, за Кеннеді голосують ті, хто не хоче ні Трампа, ні Байдена. А коли їх буде двоє, і постане питання, чи брати політика, в якого є хоч якийсь досвід, чи брати Роберта Кеннеді, який взагалі, вибачаюсь, з боку припеку, тут в нього шанси не такі серйозні. Тому, так, він досі залишається в грі. Він досі будує свій імідж незалежного кандидата, який нібито дає альтернативу тим людям, які не хочуть ні Трампа, ні Байдена. Але при цьому казати, що в нього є серйозні шанси, ну, я би не спішив з такими заявами. Але якщо його розглядати з точки зору ставлення його до України, тому що я намагалася знайти якісь його тези, риторики, що він говорить, але мені він не видавався таким суперяскравим. Знайшла тільки ставлення демократів до нього, які ставляться до нього, ну так, критично. Тобто він для них не є супербажаним, не є супердружнім. Як нам його сприймати? Ніяк, бо позиції по Україні у Кеннеді нема. І не буде. Тому що його позиція загалом сконцентрована в першу чергу на тому, щоб втопити і Байдена, і Трампа, втопити їх рейтинг і показати, що він, мовляв, може представити для внутрішнього американського споживача, для внутрішньої американської політики ось ту альтернативу, якої всі так чекають. Тобто він постійно каже про те, що він веде більш ліберальні економічні правила. Він постійно каже про те, що він буде більш передбачуваний, ніж Трамп. Він, крім того, заграє як з консервативними республіканцями, обіцяючи їм обмеження міграції, так і з ліберальними демократами, обіцяючи їм абсолютну свободу в контексті меншин, в контексті ЛГБТ, в контексті навіть списання частини студентського боргу. Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що чіткої програми в нього нема. Він намагається знайти свого виборця і для цього грає як з правими, так і з лівими. А в контексті зовнішньої політики, ну, його погляд такий, що Америка взагалі не має особливо займатися зовнішньою політикою. А це для нас є скоріше негативним, тому що будь-хто, хто говорить, що Америка не має займатися зовнішньою політикою, в першу чергу має на увазі, що Америка не має допомагати союзникам, не має витрачати гроші на війни і не має підтримувати ті країни, які дійсно зараз в проблемі. Які ще можуть бути сюрпризи з появою нових кандидатів? Певний час, здається, місяці 2-3 тому курсувала про те, що Обама-дружина може з'явитися, що може бути достойним кандидатом. Потім називалися інші прізвища. Якщо в реалі розглядати, не просто ефемерні якісь вкиди, а реальні кандидати, який шанс на їхню появу, відповідно, хто це може бути? Ці кандидати можуть з'явитися лише з однієї причини, якщо так вирішить партійні з'їзди. Тому що зараз ми вже на тому етапі, коли насправді існує досі ймовірність того, що і Трампа, і Байдена можуть зняти з перегонів, причому рішенням партії, або, умовно кажучи, попросити піти, тому що, що в Байдена є свої проблеми з електоратом, що в Трампа, як ми бачимо, є проблеми з реальністю, по суті. Тому така заміна може відбутися. Але поки що кандидатів, таких більш-менш публічних, назвати не можна.
З двох причин. Ну, по-перше, наразі партії гуртуються довкола своїх лідерів, вони мають показати єдність, вони мають показати цілеспрямованість, а тому жоден кандидат не має, в принципі, можливості зараз себе проявити, тому що це буде контрпродуктивно і це буде гра проти своєї ж партії. Але зміна можлива. І зміна ця, якщо і буде проведена, вона буде проведена партійною верхівкою. І, відповідно, новий кандидат не буде обиратися через праймеріз. Він не буде обиратися загальним голосуванням усіх представників партії. Він буде обиратися конгресом партії, тобто керівництвом партії, під час того самого з'їзду, який відбудеться буквально вже в середині липня. Тому, повторюся, поки що публічних кандидатів, з кого можна було б вибирати альтернативу, ми не знаємо. Але те, що така альтернатива можлива і те, що партії розглядають можливість такої заміни, це доконаний факт. Повертаючись знову ж таки до дебатів, говорили ми так з вами побіжно про те, про що вони можуть говорити, про провокації, ймовірні, про програми. І хотіла спитати, власне, ще в розрізі України, чи можете чіпатися це питання, чи будуть провокації зі сторони Трампа, зважаючи на заяви ось його помічниці, представниці, ось соратниця Трампа, вона різко відреагувала на удари по Севастополю. Зараз говорю про Тейлор Грін, яка відома своїми скандальними заявами, зокрема, і щодо України. Чи буде розганятися ця тема, чи все-таки і Байден, і Трамп в своїх риториках вже намагаються відійти від цієї теми? Ну, насправді так чи інакше, але Україну оминути не вийде, просто тому, що Україна – це визначальна тема зовнішньої політики, Україна – це про НАТО, Україна – це про стримування Росії, Україна – це про стримування навіть Китаю, Україна – це про недопущення ескалації проти Тайваню, тому оминути українську тему ні в кого не вийде. Тому так чи інакше, але про нас вони говорити будуть. Чи буде це настільки провокативно, як каже Марджорі Тейлор Грін, в мене є сумніви, тому що ми бачимо, що, по-перше, Трамп трохи холодно став ставитися до Грін, особливо після того, як вона намагалася зняти спікера Джонсона, і Трамп захистив спікера Джонсона, не давши можливості Грін зняти його з посади. А з іншої сторони, ми бачимо, що протягом останніх двох місяців Трамп почав міняти свою риторику щодо України. Ми почали чути заяви про те, що він би набагато більше допоміг, ніж Байден. Він почав говорити про те, що бомбив би Москву, якби за його президентство почався би наступ на Україну. І, коротше кажучи, Трамп зразка червня 24-го року явно виглядає більш зацікавленим в Україні, ніж Трамп, скажімо, середини 23-го року. Тому так чи інак, але ситуація явно змінилася. Зовсім не факт, що саме Байден буде більш проукраїнським. Можливо, Трамп захоче перехопити в нього ініціативу в цьому плані і навпаки показати, що саме він готовий захистити Україну, готовий зробити більше для міжнародної спільноти. Але побачимо вже на дебатах. Точно можна сказати, що тему України не оминуть. Питання, чому тоді у Трампа так змінилася думка? Він зрозумів, що сьогодні на цій темі можна набрати більше відсотків, або він зрозумів, що так чи інакше йому доведеться миритися з цією темою, що не зможе він її обійти, і не має він того результату, який би хотів, кажучи про те, що зупиню війну за 24 години. Тут декілька аспектів. Дійсно, в нього з'явилися трохи інші радники в команді, які вказують йому на те, що оминати цю тему просто неможливо. Але друге і найважливіше – це те, що він побачив, що Байден не може вирішити це питання. Байден не може бути рішучим стосовно України. Не забувайте, що в тому законопроекті, який ухвалили щодо нашої допомоги, до речі, республіканський законопроект, нагадаю, який також був підтриманий Трампом, там було сказано, що Байден протягом 45 днів має надати стратегію перемоги України. І крім того, Байден має в найкоротші терміни надати Україні атакамси з цільною бойовою частиною і здатністю враження на 350 кілометрів. Тому насправді, так чи інакше, але зараз саме республіканці найактивніше давлять на адміністрацію Байдена для того, щоб Байден якомога активніше і жвавіше допомагав Україні. Не тому, що республіканці раптом стали проукраїнськими. Повторюся, лише тому, що Байден виглядає слабким на цьому фоні. Байден виглядає нерішучим. Він не готовий на різкі кроки проти Росії і на різкі кроки в допомогу Україні. І саме тому Трамп цю слабкість використовує. Але у мене тут тоді питання. Це буде на рівні поговорити, чи від Трампа тоді можна чекати якихось рішучих дій з наданням озброєння, наданням фінансування? Чи все-таки він буде продовжувати загравати і з Путіним, і продовжувати ось ці фрази про те, що опонент нерішучий, а я покажу, як треба?
Ну, знаєте, від Трампа можна очікувати чого завгодно. Нам просто треба розуміти, на що він орієнтується. Тому що чітко сказати, що буде робити Трамп навіть в наступні декілька днів, неможливо. Але ми точно знаємо, що йому цікаво. В зовнішній політиці Трампу цікаво дві речі. Перше, чи зможе він там підняти власний імідж? І друге, чи зможе він там заробити? І як бізнесмен, і як президент Америки. Тобто, чи зможе він з цієї угоди видлубати для себе і для держави гроші? Якщо дивитися на це з такої точки зору, то Україна може дати йому і позитивний імідж, як такого сильного захисника демократичного світу, сильного потужного американського президента і того, хто нарешті втер носа страшному Владимиру Путіну. І при цьому Україна може дати йому гроші, тому що переоснащення української армії, інвестиції в український оборонпром, входження американських компаній на український ринок – це все трильйони і трильйони доларів в перспективі 10-15 років. І причому це не мій аналіз, це аналіз спеціалістів Lockheed Martin, це аналіз спеціалістів General Motors. Вони всі кажуть, що співпраця з Україною, військова співпраця – це контракт століття. А тому для Трампа Україна – це абсолютно точно виграшний варіант в плані зовнішньої політики. Якщо ми проаналізуємо Росію, іміджу там йому точно буде набагато менше. Бо будь-що, що пов'язує Трампа і Росію, завжди для Трампа обертається або імпічментом, або черговим скандалом. Так, росіяни зможуть йому знайти якісь гроші, вони зможуть його так підтримати, але в порівнянні з тим, що йому принесе Україна, це надзвичайно менші суми і це надзвичайно менша перспектива, назвемо це так. Тоді, виходячи з усього вище сказаного, логічне моє питання, я думаю, що і в наших глядачів так само, то який же тепер кандидат в президент для нас буде кращий? Ну, дивіться, я скажу так, який президент, який кандидат для нас є ризикованішим? Важко сказати, хто є кращим, бо Трамп є непередбачуваним, він може постійно міняти власну думку, він може постійно міняти власні погляди, тому він є ризикованішим. Тому що ми точно не знаємо, яка кінець кінцем буде його стратегія, як з ним конкретно працювати. Ми можемо орієнтуватися на ті маркери, які я назвав, ми можемо з ними працювати, але знову ж таки, ми ніколи не можемо бути до кінця певні, що Трамп утне на наступний день. В той же час Байден. Байден набагато менш ризиковий, але він і менш дохідний. Ми розуміємо, що Байден буде досі сумніватися. Байден досі буде слухати Салівана і намагатися контролювати ескалацію. І Байден, в принципі, буде готовий до більш швидких переговорів. Тому, знаєте, не дарма політику порівнюють з покером. Тому що Трамп – це дуже ризикова ставка. Але якщо ця ставка зіграє, ми виграємо дуже багато. Байден – це мало ризикова ставка, це дійсно майже пряма інвестиція, але виграємо ми з цього не так багато. І тому тут уже питання нашої політичної сміливості, ну і питання політичної сміливості американського народу. Напевно, як і в грі, є якийсь все одно фактор азарту і як поталонить. Я просто пам'ятаю, як ще на початку року ми ж з вами в ефірі «Апостроф ТІВІ» говорили якраз про те, що Байден абсолютно наш кандидат, все буде добре. І про те, що Трамп, крім того, що він непередбачуваний, тоді у нього була і стосовно України лінія, що абсолютно ні. Він дуже активно тоді якось з Путіним загравав. І як змінилося все буквально у відрізку за півроку, то до листопада може ще змінитись? Дійсно може змінитися. Проте відрізок до листопада є трохи більш прогнозованим, ніж початок року. Початок року був непрогнозованим, бо, ну, пам'ятаєте, в нас з вами ключова тема була, та коли ж нарешті, чорт забирає, ухвалять той пакет підтримки. І якщо його ухвалять, то який він буде? І якщо ми будемо знати, який він буде, то коли він почне поступати? І чи будуть там атакамси? Яка буде позиція стосовно переговорів? Тобто перше півріччя було надзвичайно складним саме через ці невизначеності. Друге півріччя так може багато чого змінити. Може змінити позицію Трампа. Ну, як ми з вами і казали, тут, в принципі, розрахувати її неможливо. Але при цьому ми вже вийшли на більш-менш стабільний електоральний цикл. Як тільки пройдуть конгреси партій, як тільки ми точно будемо розуміти, хто в нас кандидати, тобто, чи це все-таки Трамп-Байден, чи захочуть вони змінити своїх кандидатів, тоді ми вже з вами зможемо чітко говорити, окей, ось там, починаючи з середини липня до листопада, якщо якісь зміни і будуть, то це будуть чорні лебеді, це буде щось, що неможливо було передбачити. Про раптову зміну кандидатів, хто може прийти на заміну, хоч від демократів, хоч від республіканців? Ну, як я і казав, поки що публічно ми не можемо нікого назвати. Тобто, да, ми маємо лише спекуляції. Ну, спекуляції, що, скажімо, оточення демократичної партії вважає, що, можливо, це може бути Піт Буттиджедж,
який зараз є міністр транспорту, але він наймолодший із найбільш популярних демократів. Він, в принципі, має непогану історію на федеральному рівні і в федеральній владі. Він балотувався вже, він має впізнаваність. Тому серед демократів поки що варіант розглядається під Бутиджич. Серед республіканців, ну, насправді, окрім прямого оточення Трампа, або тієї ж Нікі Хейлі, яка також зараз входить в оточення Трампа, когось не називають, навіть не розглядають. Але, повторюся, поки що ніхто публічно не заявив, що він готовий замінити, готовий балотуватися і в випадку чого, мовляв, взяти партію під крило. І, знаєте, наостанок маємо кілька хвилин. Подумала, що ми з вами сьогодні геть не згадали в розрізі всіх цих кандидатів в Росію. Про тих, хто більше кращий і ризикованіший для нас, проговорили. А що до Росії? Кого вони свататимуть для себе? Для росіян, якщо бути дуже прямолінійним, взагалі все одно, хто там буде кандидатом у президенти. Для них найважливіше, щоб американська система була в хаосі. І поки що цього хаосу більше приносить Трамп. Трамп, очевидно, хоче проводити реформи юридичної системи, він явно хоче провести масовну реформу Верховного суду, він хоче вводити обмеження для преси, він хоче переглядати свої вироки, він хоче судитися з Байденом, з його сім'єю. Тобто, очевидно, що Трамп принесе більше хаосу. І тому поки що росіяни явно всіми правдами і неправдами намагаються вливати свої голоси і свою підтримку в Трампа. Проте в той же момент треба розуміти, що навіть прихід Байдена до влади росіяни зможуть використати. Тому що, як ми з вами вже казали, Байден буде більш поміркованим, Байден буде більш передбачуваним, і, можливо, російська стратегія ближче до осені складатиметься в тому, що краще вже працювати з тим, кого ми знаємо, як залякати, ніж працювати з тим, хто може нас не злякатися. Тому, умовно, зараз російську стратегію можна розділити на два такі великі етапи. Перший великий етап, який провадиться зараз і буде провадитися до середини липня, це, по суті, просто підвищення рівня хаосу. Вони підтримують і одного, і іншого кандидата за допомогою анонімних ботоферм, вони заливають контроверсійні теми і взагалі розхитують американське суспільство. Але ближче до осені вони вже визначаться з тим, з ким їм буде легше працювати, і надалі продовжать просто розхитувати американське суспільство, аби воно не було спроможне прийняти якісь серйозні зовнішньополітичні рішення. Схоже на те, що для росіян ставка на Трампа, вона така сама ризикована, як і для нас. То будемо спостерігати за ситуацією, відслідковувати, як розгортатимуться події. Я ж вам дякую, що знайшли час приєднатися до ефіру. Вам. І детально розповіли, що від чого чекати, які можуть бути зміни і чого, власне, це буде для України коштувати і чого нам очікувати. Дякую вам, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем ефіру «Апостроф ТВ».